А що там у нас? А це новинка від Баудок. Така зручна зип-упаковка. Це в нас качечка, а це в нас курочка. Давайте відкриємо. До мене. Сидіти. Молодці. Зараз будемо пробувати каченя. Так. Почекай. Давайте, щоб ви з сторони їли, я вам таку маленьку половинку. Так смачно пахне. Так, тобі. І тобі. І давайте відразу курочку тестуємо. Смачне. Багато дав, довго жуєш. Ох, йомаю, дивіться, яка філі курочки. Ні, сама не бери, ти чого? Не потрібно так робити. Давайте вам оце і оце на двоїх. Тільки спочатку сидіти. Молодці. А коло? Тор молодець. Тор чуть-чуть би ти коло зробив. Роксі, коло. Коло. Давай, молодці. Підходьте сюди. Сидіти. Роксі, лапку дай. Молодець. На тобі курочку. Ти хочеш курочку? Ти попросиш? Попроси курочку. Попроси. Оце ти так хочеш? Голосніше проси. Іще проси. Та ще проси. Молодець. Іще проси. Молодець. Іще проси. Молодець. А що в тебе слюні капають, а? Ти хочеш таку курочку? Добре, тільки спочатку донизу. Давайте, донизу. Молодці. І не можна, не хапай, не можна. Ой, я зараз впаду. Ох, і в тебе слюньки капають. Тор, чекай так, а Роксі сидіти. Молодець. Ось така в нас новинка від Баудок.